Маловідомий, але надзвичайно цікавий факт. Йосиф Сліпий був почесним президентом Спілки українських філателістів Австрії. Завдяки цьому представлена колекція і прийшла в Україну. Тут відтепер і залишиться. Частину передав уродженець Тернопілля Степан Кельнер із Відня. І ще особлива річ – це те, що саме українці врятували Європу 1683 року, і про це чітко говориться в Відні. В римських аналах збережені документи, в яких Папа Римський лише покладався на українців, які могли врятувати всю Європу від тотальної навали турків. І в нас представлені ці конверти, і поруч з цими конвертами в нас є сьогодні герой новий. Це Сергій Кульчицький, який загинув нещодавно в боротьбі чи в боях за місто Слов'янськ на сході нашої красивої батьківщини. І він представлений поряд зі своїм великим і знаменним пращуром Юрієм Кульчицьким, який власне рятував цей великий Відень. Колекція представлена 5 стендами. Тут розміщені 250 видів поштової продукції з усього світу. Перша виставка частини матеріалів відбулася 25 років тому. За ініціативи філателістів спілки, асоціації колекціонерів, і покійний ще пан Богдан Хаворівський, дав приміщення в архіві, там були доповнені матеріали. От, і тут є, навіть воно продемонстровано, є виготовлений спеціальний був штемпель. От, і так вийшла перша марка, між іншим, марка надрукована в Австрії. І сучасних марок в каталозі вона стоїть під номером 37. Дозбирали колекцію Василь Штокало та Василь Дідух. Найбільше пишаються конвертами в 4 погашеннях і 3 конвертами Віденської битви 1683 року. Адже ці документи засвідчують, що Європу врятували козаки.